Вітаю. Вітаю. З вами Алекс Мусевич. І ми говоримо про бази даних українською мовою. Це 16-й урок. Секція Group By. Групування таблиці за рядками. Інколи буває потрібно отримати агрегатні значення не для всього результуючого набору даних, а окремо для кожної з груп, які входять у цей результуючий набір. Кожна група рядків характеризується однаковим значенням певного стовпчика. Для групування у операторі SELECT після секції WHERE додається секція GROUP BY. Якщо у нашому запиті є секція ORDER BY, то секція GROUP BY записується після секції WHERE, але перед ORDER BY. Секція Group By записується після секції Where, але перед Order By. А я вам дякую за увагу. З вами був Алекс Мусевич і бази даних українською мовою. Навчайтеся, на відмінно ставте лайк та підписуйтеся на канал.